Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про вступну кампанію Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара сьогодні говоритимемо в ефірі. У нас в гостях ректор Дніпропетровського національного університету, заслужений діяч науки і техніки України, доктор хімічних наук, професор Сергій Оковитий. Вітаю вас, Сергій Івановичу. Доброго дня, пані Тетяно. Вітаю шановних глядачів. Зрозуміло, що в першу чергу говоритимемо про вступну кампанію 2023. Розкажіть, будь ласка, кілька слів, про що це, як це? Ця вступна кампанія 2023 відбувається, на жаль, в умовах дії правового режиму воєнного стану, тому правила прийому відрізняються від довоєнних років. На що я хотів би звернути увагу шановних глядачів, абітурієнтів, батьків. В цьому році для вступу на бюджетне місце обов'язково треба скласти національний мультипредметний тест, це саме на бакалаврський рівень. Він буде складатися з двох обов'язкових предметів – українська мова і математика, а також третього предмету, який абітурієнт обирає з п'ятьох затверджених. На вибір дається історія України, іноземна мова, біологія, хімія або фізика. От ці три предмета здається в один день, і потім для вступу на бюджетне місце треба мати мінімум 130 балів розрахунку. Можна подати 5 заяв на бюджетні місця і 20 заяв на так звані контрактні місця за рахунок фізичних або юридичних осіб. Тому закликаю абітурієнтів слідкувати за процедурою, зареєструватися на ці тести і підготуватися, і їх успішно скласти. Заяви треба подавати в електронному вигляді, крім деяких пільгових категорій. І важливо також, що середні бали атестату в цьому році не враховуються. Такі правила прийому, які затверджено. І також обов'язково до кожної заяви додавати мотиваційний лист. Оскільки, звичайно, в ефірі всіх деталей важко розповісти, я запрошую всіх наших слухачів, глядачів відвідати День відкритих дверей, який відбудеться цієї суботи, 25 березня, о 10:00 початок, в головному корпусі нашого університету за адресою Гагаріна, 72. Ми там надамо детальну інформацію. Будуть два зум-включення для тих наших слухачів, які не зможуть відвідати фізично наш університет. На сайті університету, в соціальних мережах є посилання відповідне на зум-конференції. Будь ласка, долучайтеся і наживо, і підключайтеся в онлайн-режимі. Дякуємо. А скажіть, будь ласка, чи багато змін сталося в порівнянні з минулими роками, і на які варто звернути увагу вступникам? Основне, що зараз, на відміну від минулого року, є предмети на вибір, а раніше було фіксований набір. Порівняння з позаминулим і іншими довоєнними роками змін більше, звичайно. Тоді було ЗНУ, і кожного дня здавався один з предметів. Зараз це здається в один день. Раніше був перелік предметів на кожну спеціальність свій. А зараз будь-які три предмети можна подавати документи на будь-яку спеціальність. Тобто такі зміни, вони суттєві, і тому, звичайно, абітурієнтам треба уважно це слідкувати, і ми надамо всю додаткову інформацію, звичайно, що на Дні відкритих дверей, і звертайтесь до приймальної комісії. Ми фактично цілодобово на зв'язку, тому, будь ласка, будемо консультувати. Сергій Іванович, а кількість студентів у воєнний час, вона змінилась, вона зросла чи вона зменшилась? Є студенти з окупованих територій у вашому університеті? Ну, дійсно, під час такої війни це важливе питання. Що сказати можу? В масштабах саме держави нашої. От в минулому році було зараховано на бюджет 56 тисяч осіб, на контракт 75. Тобто разом приблизно 131 тисячу студентів на перший курс бакалаврату. А в минулому, 21-му, в позаминулому році, до бакалаврату було зараховано 157 тисяч. Тобто ми бачимо, що сумарно зменшилось на 26 тисяч осіб, які були зараховані на перший курс бакалаврського рівня. Але на противагу цій тенденції в нашому університеті ми прийняли на перший курс на 20% більше, ніж в 21-му довоєнному році. Тобто ми активно попрацювали, вели роз'яснювальну роботу, постійно покращуємо освітній процес, і таким чином на 20%, а це більше 500 осіб, більше в нас зараховано на перший курс саме от в цей перший воєнний 22-й рік. Тому от сподіваюся, що в цьому році також у нас будуть велика кількість бажаючих вступити до нашого університету, і ми готуємося прийняти всіх в нашу дружну університетську сім'ю. З окупованих територій також у вас навчаються студенти? Є так, які? В нас... Ми зарахували саме в минулому році близько 72 студентів на
саме з таких територій. У них була окрема процедура вступу. Держава наша піклується дуже, звичайно, за і про вступників з таких територій тимчасово окупованих, прифронтових. Це, ви знаєте, перелік таки затверджується. А крім того, із студентів старших курсів, які почалися за контрактом, більше 150 студентів ми також перевели на бюджет. Це все узгоджено з міністерством, звичайно ж. Тому от зараз і перший курс, і всі старші курси, ті наші студенти, які дійсно от з тих таких важких територій на даний момент, вони всі навчаються на бюджеті і навіть відповідно до своїх оцінок отримують стипендії. Тому то тут, звичайно, ми, як і вся держава, і наш університет, так, соціально відповідальні і дуже активно в цьому працюємо також. Це чудово. А чи будуть у вас нові спеціальності відкриватись? Так, звичайно. Ми в цьому році, ну, з початку війни я поставив завдання нашим колегам розробити освітні програми, в тому числі, які будуть зміцнювати обороноздатність нашої держави. І от назву вам одну з них. Найперша, яка от ми почали з нею працювати, це комп'ютерний інженіринг безпілотних літальних апаратів та комплексів. Ми знаємо, як зараз під час цієї війни дуже важливу роль відіграють безпілотні літальні апарати, тому ця освітня програма дуже важлива. Діджитальні медіа – це вже за вашою спеціальністю, тобто сучасні технології в журналістиці і інших сферах, які дотичні до журналістики, це дуже така сучасна спеціальність, освітня програма. Хімія лікарських речовин також, тому що війна, поранення, лікування не тільки цивільного населення, але й постраждалих конкретно в зоні бойових дій. От наші хіміки разом з медиками нашими будемо розробляти нові лікарські речовини і навчати цьому студентів, саме головне, щоб вони далі могли працювати в фармацевтичній сфері, в медичній, хімічній, це також важливо. Польська мова і література, також ми з цього року запроваджуємо цю освітню програму в рамках спеціальності філологія. Знаємо, що поляки, наші помічники і в оборонному комплексі, і скільки там наших колег, людей зараз знаходиться в Польщі. Тому от я знаю, впевнений, що на часі саме зараз вивчати нашим також громадянам і польську мову. Це дуже знадобиться. Ці знання дуже знадобляться, і підтримка там теж дуже необхідна. А які спеціальності користуються найбільшим попитом серед абітурієнтів? Ну, от почну якраз з минулого року набору. Ми вдвічі збільшили кількість студентів, які ми прийняли на спеціальність психологія. У нас є дві освітні програми – психологія і практична психологія. От такий суттєвий приріст саме вдвічі – це дуже такі поважні результати. Так? Крім того, традиційно у нас високий попит на спеціальності IT-галузі. У нас три факультети готують IT-шників досить на високому рівні. Вони потім працюють в дуже солідних фірмах з іноземним капіталом в тому числі. Спеціальності економічного напряму також у нас дуже добре завжди попитом користуються. Філологи, це, зокрема, англійська мова, українська мова. Ось. Також от саме хочу зазначити, що в 2022 році суттєво зросла кількість студентів, які вступили на технічні спеціальності, зокрема ракетно-технічної галузі. Розуміють, я думаю, і абітурієнти, що розвиток ракетно-космічної галузі, а це подвійного призначення, це не лише космос, а й інші сфери, які зараз на часі дуже. Цікаві, так. Тому там теж ми маємо приріст кількості студентів. І зараз ми також дуже раді, що і на технічні спеціальності також знову повертається попит. Ми знаємо, що свого часу Фістек створювався саме для галузі космічної, наше підприємство, і Південмаш, і ДКБ Південне. Саме наш університет Фістек був кузнею кадрів для цих важливих підприємств і інших в державі. І зараз ми дуже раді, що до цих спеціальностей також повертається зацікавленість наших абітурієнтів. А серед військовослужбовців, можливо, також є попит на вступ до ДНУ? Так, ми зарахували саме 40 осіб, які мають посвідчення учасника бойових дій, тобто от вони, так то кажуть, виконують дуже важливу місію, але при цьому вони, звичайно, користуються всіма правами і можливостями і для вступу, і для навчання, і ми, звичайно, їх підтримуємо. Ну, от разом з ними освітній процес так здійснюємо, щоб вони отримували знання і при цьому виконували свою і від їхньої своє імені завдання. Дякую вам, це чудово. Скажіть, будь ласка, зараз навчання от проходить дистанційно чи очно? Як форма сама навчання? Ну, здебільшого все-таки дистанційно. Тому, наприклад, лекції в нас всі дистанційно. Більшість практичних семінарських завдань, занять також. Але при виконанні дипломних, курсових робіт, на тих спеціальностях, які технічні, природничі, де треба працювати з приладами, з реактивами, іншим устаткуванням, то там ми, звичайно, запрошуємо студентів, наукові керівники, консультанти
приходять на факультет, лабораторію разом з студентами саме виконують ці практичні частини, наприклад, курсової дипломної роботи. Також змішаний формат у нас, наприклад, лабораторна робота проводить викладач з лабораторії разом з лаборантом, а студенти через канал Teams, через Office 365 в дистанційному режимі спостерігають за цими дослідами, які проводяться. Це такий середній варіант між навчанням наживо і дистанційно, але ми ці форми також запровадили. У нас є досвід з березня 2020 року, коли ввели карантин. І от уже 3 роки поспіль ми працюємо, у всіх є ліцензії на Microsoft Office 365, співробітники, студенти, і в цьому якраз середовищі все налагоджено, і ми там працюємо. Але на ефективно. Сесію приїздять, так? Ні, сесія Ні. теж. Сесія теж дистанційно може, так? Так, ага. Да, є такий режим, тому що ми маємо надати всім студентам рівні можливості, і якщо деякі студенти, студентки виїхали за кордон, наприклад, або в інший регіон нашої країни з батьками, з мамою своїми, да? То, звичайно, якщо ми скажемо лише наживо екзамен, наприклад, і вони не зможуть приїхати за кордони, це тоді виявиться, так, що вони не зможуть складно, скласти сесію. Звісно. Але ми знаємо, що вони не з доброї волі туди поїхали, такі умови зараз, тому от саме з міркувань рівнього доступу до всіх можливостей ми і дистанційний процес навчання організували чітко, і сесії також проводимо. Це чудово, що уходите в положення, так, і відштовхуєтесь від тих умов, в яких зараз знаходяться наші студенти. Запитання від наших глядачів. Що потрібно для вступу, якщо людина хоче отримати другу вищу освіту або вже доросла, постійно працює, але хоче отримати диплом бакалавра? Для того, щоб, якщо даний колега, який запитує, ще не навчався на бюджетному місці, то він може скласти в цьому році, буде графік складання, скласти НМТ, написати мотиваційний лист і надати в електронному вигляді всі документи, заяву і інші документи. Якщо вже навчався на бюджеті, то, мабуть, доцільно все-таки, тобто двічі на бюджеті навчатися не можна, на одному рівні, щоб був бакалавр бюджетний, вже другий раз на бакалавр бюджетному навчатися не можна. Тому, але при цьому можна скласти також НМТ і на мотиваційний лист, і вступити на контракт. А важливо, що НМТ зараз буде потрібно на контракт лише над деякими спеціальностями. Це медичні спеціальності, юридичні, тобто спеціальність права, а на більшість інших спеціальностей можна вступити без НМТ навіть на контракт, тільки за мотиваційним листом. Але це така дуже важливий момент, тому я запрошую таких колег, які бажають вступити, наприклад, на контракт, обов'язково ще раз перевірити перелік спеціальностей, на які можна вступити без НМТ. Ми це також можемо пояснити, звертайтесь, приходьте на День відкритих дверей. День відкритих, да. Якраз нагода буде скористатися. І крім того, звичайно ж, на магістерський рівень також, якщо у вступника є бакалаврський диплом, то можна вступити до магістратури. У нас 1,5 року, як правило, навчання на магістратурі зараз. Там передбачено перехресний вступ, знову ж таки, крім юридичної і медичних спеціальностей. Тобто можна на будь-яку спеціальність, крім тих, які я назвав, вступити в магістратуру, маючи будь-яку іншу бакалаврську спеціальність. І далі за 1,5 року отримати диплом магістра, будь ласка. Ми запрошуємо на навчання і в магістратуру. Дякую. Ну і в аспірантуру тоді теж, тому що у нас 36 програм освітніх в аспірантурі. Ага. Можна також, маючи магістерський рівень, також вступити на цей широкий спектр спеціальності і до аспірантури. Зараз 4-річне навчання в аспірантурі. Будь ласка, теж запрошую. А є такі студенти, які у вас залишаються працювати в університеті? Ну, я хочу сказати, що більшість викладачів і наукових співробітників університету, ну, от всіх поколінь, вони, як правило, є випускниками нашого університету. Звичайно, це така стала практика, я теж свого часу закінчив наш рідний університет, факультет хімічний саме. Але така практика у нас є, що спочатку випускники, наприклад, магістратури вступають до аспірантури, як правило, потім вони там виконують наукові дослідження, пишуть і захищають дисертацію. Раніше це називалося кандидатська дисертація, зараз дисертація доктор філософії з такої-то спеціальності. І вже от після аспірантури, маючи науковий ступінь, тоді вже можна, наприклад, працювати доцентом на відповідній кафедрі за тим фахом, за який закінчувалася аспірантура. Тому у нас таки постійна, як би кажуть, зміна поколінь відбувається, і наші випускники приходять потім на зміну старшим колегам, більш досвідченим.
Тому от через аспірантуру дійсно у нас поповнюються ряди наших викладачів і наукових співробітників. Це чудовий досвід. Бажаємо вам ще більше таких вдячних студентів, які будуть залишатися з вами достатньо довгий час. Нагадуємо, ми сьогодні говорили про вступну кампанію у Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Гостем нашої студії був Сергій Оковитий, ректор Дніпровського національного університету. Ми бажаємо вам вдалого дня відкритих дверей і нагадуємо глядачам, що він відбудеться у цієї суботи, так? Так, 25 березня, 10:00 початок, приблизно до 14 години ми будемо обов'язково, ну ми будемо, поки будуть бажаючі питати, ми будемо відповідати це. Але от з 10 до 14 це буде такий стабільний режим роботи, всі факультети будуть представлені, ректорат, приймальна комісія, ми всім будемо раді відповісти на всі ваші запитання. Будь ласка, приходьте, долучайтесь. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на марафон «Єдині новини».